Вітаю в ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. На Одещині стався випадок укусу каракурта. Постраждав 72-річний чоловік під час польових робіт у Болградському районі. Його госпіталізували до лікарні, але там не виявилося відповідної сироватки. Про це повідомили в Одеському центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Тож, як вберегтися від укусів каракуртів, поговоримо з двома спікерами. Спочатку долучаємо до розмови Ігоря Білякова, директора Одеського зоопарку. Пане Ігорю, вітаю. Пане Ігорю, ви чуєте нас? Я вас дуже погано чую. Так, ну давайте спробуємо все ж таки. Я привіталася з вами, ставлю перше питання. ЗМІ вийшли з заголовками, що зараз саме сезон каракуртів. Чи це так? Так. Зараз така спекотна погода, літо. Каракурти – це вид павків, який він вважається середньоазійським, але вже років 15 чи 20, як вони зустрічаються, є такі поодинокі випадки. І вони стають все частішими. І це вже, можна сказати, що цей вид досяг, його ареал досяг і Одеського регіону. І вони в нас можуть зустрічатися. Де дійсно отруєний паук, дійсно досить небезпечний, але не треба перебільшувати його небезпеку. І я б не радив там впадати в паніку та боятися пауків. У нас досить багато, наприклад, тарантулів. Це дуже чисельний вид пауків, котрі завжди були, і їх дуже багато. І вони теж не настільки небезпечні, як каракурти, але це теж отруйний паук. І дуже рідкі бувають якісь випадки, щоб людину укусив паук. Щоб каракурт укусив, це теж досить рідкі випадки. Тому я б не відносив ці події до якоїсь такої великої глобальної небезпеки. Угу. Пане Ігорю, тузлівські ломани виклали пост про це. Я процитую. Вони пишуть, спеціалісти тузлівських ломанів пишуть, що досить довго про каракуртів ми нічого не чули. Але от зараз один з їх працівників зафіксував, що місцями в прибережній захисній смузі Малошаганського та Дженчейського лиманів на одному квадратному метрі можна побачити 2-3 самиці чорної вдови. З чим це пов'язано? Такі складаються атмосферні географічні умови, що каракуртів стає більше у нашому регіоні? Звісно, міняється клімат. Міняється клімат. І клімат Одеського регіону, він з кожним роком все більше і більше стає придатним і комфортним для цього виду пауків. Тому я думаю, що і надалі ці випадки можуть бути частіше. До сьогодні каракурт дуже рідкий у нас паук. Але я думаю, що зі змінами клімату у подальші роки та десятиріччя, я думаю, що клімат буде також мінятися у цьому напрямку. І я, до речі, так прогнозую, що років в Одесі з'явиться степова гадюка Віпера Ренарді. Саме тому, що її ареал буде також рухатись у наш бік у зв'язку зі змінами клімату. Угу. В яких ареалах треба бути обережним? І що значить бути обережним, аби не стати укушеним каракуртом? Є достовірні випадки, коли їх знаходили на півдні Бессарабії, ось там такі, де бархани, такі напівпіски, і на степових ділянках. Тому особливо
Южна частина, південна частина Одеського регіону, Одеської області, саме тут вони більше зустрічаються. Зустрічаються, коли, звісно, літній сезон. Якщо ви бачите павука, просто не чіпайте його. Ось, ну, просто не треба його чіпати. Цей павук не стане там за вами ганятися та вас переслідувати, щоб вас кусити. Він обороняється, тому не треба його чіпати, і він вас теж не буде займати. А ось пане Ігорі, і наостанок, якщо вже укус стався, можливо, ви дасте певні поради, як діяти, тому що от перше, що рекомендують медики, наприклад, це сфотографувати павука, щоб потім показати, власне, в лікарні або в швидкій, хто тебе вкусив. А чи взагалі людина зможе встигнути це зробити? І чи буде на стані нормально, мав би, зробити хоча б фото? Буде. Я не лікар і не беруся там давати якісь поради медичного плану, але я точно скажу вам, що укус павука не означає, що ви у ту ж мить втратите свідомість. Це розвиваються симптоми не настільки швидко. Ви зможете сфотографувати павука спокійно, не треба впадати в паніку, сфотографуйте його, це дуже правильно. І взагалі, якщо б вас не вкусило, буває, у нас є скалопендра, така многоніжка, вона теж отруйна і теж дуже болюча в ній вкуси. Якщо вас щось вкусило, змія вкусила, треба фотографувати, щоб лікарям було зрозуміше, як вас лікувати. Вкусив павук, фотографуйте, сідайте до авто та їдьте до медиків. Не треба ніяких. Я читав, ось коли були ці повідомлення про укуси, я читав такі поради в коментарях у мережах, що там візьміть сірника та прикладіть його до укусу та другим сірником підпаліть. Це маячня. Ці такі методи самолікування можуть бути дуже згубними. Не треба цих речей робити, просто сідайте до авто та їдьте до лікарні. Пане Ігорю, і ще одне питання. Чи є інші отруйні види пауків на території Одещини, кого треба остерігатися? Будь-який паук, він є отруйним. Усі пауки, у них такий спосіб полювання і травлення їхньої здобичі, що вони всі виробляють отруту, яка у них є ще й таким засобом травлення їхньої зовнішнього перетравлення здобичі. Тобто всі павуки в якоїсь мірі отруйні. Але з тих небезпечних, яких можна зустріти, це, мабуть, тільки саме каракуб, чорна вдова. Дякую вам за включення. Це був Ігор Біляков, директор Одеського зоопарку. Обговорювало, чи направду зараз сезон каракуртів, де їх можна зустріти. Найголовніше, що радить пан Ігор, не панікувати. Якщо у вас є можливість сфотографувати паука, який вас вкусив, швиденько сідати в авто і їхати до медзакладу. Ну, або викликати швидку, якщо ви перебуваєте в зоні доступу такої екстреної допомоги. Про чоловіка, з якого починало розповідь, 72-річного мешканця Болоградського району, відомо, що його не просто доправили до лікарні, не просто госпіталізували, він потрапив до реанімації. Але станом на вчора він почувався вже нормально, і стан його стабілізувався, і отримував він так зване специфічне лікування. Бо сиворотки протиотруйної саме від укусів каракуртів немає в Україні. Через що? Через те, що вона не зареєстрована. Далі долучаємо до розмови лікар-анестезіолога Олександра Руденка, він же викладач Одеського національного медичного університету. От, власне, про сиворотку, про специфічне лікування і про першу допомогу при укусі каракурта поговоримо саме з ним. Так, пане Олександре, вітаю. Я вас вже представила. Зараз звернуся до вас з питанням, і ви можете відповісти мені «добрий день» і відповідати.
Тож, пане Олександре, вітаю вас. От у випадку з чоловіком з Болградщини у лікарні не виявилося сироватки, але ж вона нібито не зареєстрована в Україні. Тож лікування надається специфічне, симптоматичне? Специфічне та симптоматичне. Посиндромальне, так сказати. Те, що буде відбуватися з людиною, ми будемо ліквідувати безпосередньо у відділенні інтенсивної терапії або стаціонару. Тобто безпосередньо те, що ми будемо бачити, те будемо ліквідувати, так. Угу. Щодо сиворотки, а в інших країнах, я так розумію, використовують, ну, принаймні там, де розповсюджені каракурти, і де мешканці можуть стикатися з такою проблемою. А в Україні її взагалі немає, її незаконно використовувати? Ну, скажімо так, сироватку можна використовувати за неї наявності і безпосередньо ліцензії, якщо вона є в державі. З приводу інших країн так само не радужна ситуація. Я спілкувався з колегами з інших країн, які зараз є за кордоном, і кажуть, що в них так само немає сироваток від багатьох отруйних істот, і вони так само ліквідують стани безпосередньо симптоматично та посиндромально. Те, що в Україні, так, наразі і війна, і деякі моменти з експортом і імпортом, і вартості самої сироватки, певно, не дозволяють її закупляти. І плюс медики знають, що робити без неї, але за умови її наявності її використовувати. А її можна купити в аптеці? Взагалом ні. Такі сироватки потребують спеціального ланцюжка для того, щоб їх транспортували і використовували їх безпосередньо спеціальні медичні працівники. Тобто це робиться під контролем лікарів і стану пацієнта. Тобто потрібен моніторинг пацієнта, потрібна ситуація моніторингу дихальної системи, серцевої системи, в залежності від того, як вона буде діяти. Тому що кожна сироватка так само може спричинити певні негативні моменти на здоров'я та життя людини. А якщо порівнювати лікування введенням сироватки і симптоматичним лікуванням, яке зараз, власне, і провадиться в Україні, якщо сталася ситуація з укусом каракурта, який варіант ефективніший? Ну, скажімо так, особисто з моєї практики я не стикався з укусами каракуртів, чесно вам скажу, але стикався з укусами різних там інших павуків, які викликали сильну алергічну реакцію або безпосередньо змій. Я вам скажу, що ефективне і те, і інше лікування, тільки підходи в лікарів будуть трошки різними для того, щоб забезпечити безпеку людині. І все виводиться від того, що зараз з самою людиною. Загалом сироватка ефективна, і вона більш забезпечує безпеку для людини. Але вона може і не знадобитись. Бувають такі ситуації, що доза отрути була, скажімо так, недостатньою. До речі, з приводу каракуртів, в небезпеці люди, які живуть, наприклад, в приватних будинках, не перевіряють взуття, наступили, вони спочатку укусу не помітили, а через 10-15 хвилин починається вже та симптоматика. Тобто тут різні ситуації, потрібно спостерігати за тим, що ти вдягаєш, і де ти ходиш. А давайте поговоримо про симптоматику, яка вона? Симптоми бувають абсолютно різними. Це може бути, ну, якщо ми кажемо про будь-яких отрутних істот, це може бути і почервоніння шкіри, це може бути нудота, блювота, це може бути відчуття серцебиття, це може бути порушення дихання. Але з приводу каракурта тут ситуація наступна. Тут небезпечний саме нейротоксин, і він сильніший, ніж, наприклад, яд гадюки набагато. І в цій ситуації найгірше, що може бути, це пригнічення центральної або периферичної нервової системи, що може призвести до зупинки дихання. І це буде такими симптомами. Тобто в людини може бути біль в місці укусу, якщо ну там 10-15 хвилин, він починає боліти, починає свербіти, може почервоніти, і достатньо великим навіть колом. Може бути відчуття страху, може бути сильне серцебиття і безпосередньо порушення дихання. Хто більше в зоні ризику? Напевно, літні люди, люди з певними хронічними захворюваннями? Тут зони ризику взагалі немає. Як я сказав раніше, що люди, які живуть, наприклад, в приватних будинках, будь то дитина, людина літнього віку, чи просто якась вступила собі в кросівок, в якому був каракурт, буде вже в зоні небезпеки. Тобто, в незалежності від віку, стикання з цим павуком буде небезпечним. В незалежності від того, чим хворіє людина,
стикання з цим пауком буде для людини небезпечним. Тобто немає якоїсь певної особливості. Він так, той красень повне. Угу. Ну, красень, так, в лапках, я би сказала. Пане Олександре, якою може бути перша самодопомога або допомога того, хто поряд у цей момент опинився? Ну, безпосередньо потрібно заспокоїти людину. Ну, тобто людина буде нервувати, можливо, метушитися, але в цей момент не можна дозволяти їй бігати або ходити. Якщо є можливість, можна зафіксувати там ногу, можна накласти тугу пов'язку на саму кінцівку, можна прикласти холод для того, щоб зменшити відчуття болю і відчуття безпосередньо набряку, і сам набряк. Можна людині дати знеболювальні, але ні в якому разі не можна розрізати рану, не можна накладати джгути або турнікети, не можна висмоктувати яд навіть за того моменту, що раніше вважалося, що так, не можна висмоктувати яд. І безпосередньо телефонувати в швидку допомогу і звертатись за кваліфікованою допомогою до медичних працівників. Угу. Знеражувати можна чи не треба? Не заражувати, що ви маєте на увазі? Так. Можна, ну, обробити, наприклад, водою, там, можна... спиртом. Якщо ви розчесали місце укусу, то, в принципі, можна обробити якимись антисептичними розчинами поверхнево. Промити водою, за деякими рекомендаціями, водою з милом, але я вважаю, що краще просто проточною водою промити і далі до лікарні. Тут, ну, важливо саме звернутися. Так. Ви не стикалися з укусами каракуртів, але кажете, що стикалися з укусами інших живих істот, отруйних, зокрема, і змій. Як ви працюєте з пацієнтом, коли він приїжджає, каже, мене щось укусило? Ви щось, яку додаткову інформацію ви запитуєте у пацієнта? От тут важливо спитати, як ви вважаєте, що то було? Де ви з ним стикнулись? Там, і так далі. Дитинка, яку вкусив павук оса, вона точно її мені описала, яка вона була, які в неї були лапки, яка вона була полосата і так далі. Тобто можна, якщо є можливість, якщо ви бачите його в якійсь зоні, можна сфотографувати павука або записати його. Ну, не треба його дожинати і давати йому здачу, не треба. Просто розуміти, що то за павук був. По дальшому етапі я... дивлюсь за симптоматикою, підключаю людину до моніторинга і з тією історією, що була, я далі її слідкую. Мені діти кажуть, ми там на пластилину ловили павуків з норки, ну і так далі. Я розумію, який павук там виліз, що він вкусив, яку алергічну реакцію він в дитини викликав. Або ми там плавали на водоймі, там була така-та змія, вона мене вкусила. Далі, ти можеш описати цю змію? Ну, так, така-та. І з цього ми вже і далі, в подальшому етапі виходимо. То ви маєте знати не тільки анатомію людини, а й ще етимологію і зоологію, і всі інші напрямки в біології, власне. Ну, скажімо так, цьому в медичному університеті навчають. Я пам'ятаю, точно було на трьох курсах університету. Нас навчали розрізняти тих каракуртів, розрізняти тарантулів, змій різних і за типом їх отрути, що вона робить. До речі, каракурт найнебезпечніший з тих ситуацій, які живуть зараз в Україні серед павуків. І так, нас навчали надавати допомогу на базовому рівні. Зараз я працюю в анестезіології інтенсивній терапії і безпосередньо знаю, як це робити більш у своєму відділенні. Але на моменті базової допомоги, мені здається, кожен лікар зможе надати базову так точну допомогу, це точно. А якщо не надати допомогу оперативно, я маю на увазі вже лікарську допомогу, якими можуть бути наслідки для того, кого укусив каракурт? Ну, це залежить від того, яка симптоматика буде в людини. В цілому, якщо ми кажемо про надання допомоги людям, ну, скажімо так, які не звертались за допомогою взагалі, і в яких були критичні порушення, так, це може бути моменти порушення кровообігу, це може бути зупинка дихання, зупинка серця, це можуть бути важкі аритмії, це може бути порушення нервової системи. Тобто це те, що ліквідують безпосередньо медичні працівники у відділеннях інтенсивної терапії. Якщо ми кажемо про базове надання допомоги, просто його відтермінування, для людини це буде більш сприятливо закінчено, тому що людина далі буде спостерігатись і лікуватись безпосередньо в відділенні інтенсивної терапії та лікарні.
Це залежить від того, чи звертається людина взагалі, скажімо так. Ну, я думаю, що при укусі павука, напевно, всі звертаються, бо лячно трішечки. Отут то в тому ти питання, що не всі. Знаєте, в нас люди вважають, що ай, мене вкусило, воно так пройде, нічого страшного з тим не буде. А потім, коли вже руку віднімає, коли вже людина не може ходити, починаються дуже серйозні проблеми з диханням, і люди вже починають щось робити. І зазвичай вже викликають не вони, а їх родичі. Тому так. Тому за допомогою потрібно звертатись, тому що лікарі краще зорієнтують людину в цій ситуації, краще десь день полежати в лікарні, спостерігатись і виключити ті моменти критичних ситуацій, які можуть бути, ніж просто полежати вдома, а нічого не робити і залишити собі за критичного стану, небезпечного стану і без допомоги. Ну і щоб максимально заспокоїти глядачів, зокрема тих, хто живуть в сільській місцевості, хто ходить на польові роботи, власне, як постраждали в Болградському районі, випадків смертельних від укусу каракурта в Україні зафіксовано, наскільки я розумію, не було, ну, принаймні, за той час, який можна проведити по даних статистичних. Так, в Україні він не є, взагалі, Одещина до певного моменту не була прям такою ендемічною точки зору каракурту, але зараз тепліше, зараз каракурти люблять нашу місцевість, і, в принципі, з'являються і в наших оселях. Що важливо розуміти? Що, так, він статистично не викликає тих моментів летальних випадків. Але, як ви сказали, тому що люди звертаються за допомогою, і люди щось роблять самостійно. І якщо не звертати за допомогою, це може призвести до певних моментів, тому так. Небезпечний павук, його потрібно остерігатись, потрібно прогодіти, куди ти наступаєш, що ти одягаєш, і потрібно звертатись за медичною допомогою. І в цілому, якщо ці всі пункти використовувати, то людина, в принципі, буде в безпеці. Дуже вам дякую за поради і за інформацію. Олександр Руденко, лікар-анестезіолог, викладач Одеського національного медичного університету, був на зв'язку з лайв-студію. Будьте обережні, обов'язково дивіться, куди ви ступаєте, тому що каракурт, як правило, кусає саме в ногу. Обов'язково перевіряйте взуття перед тим, як його вдягти. Якщо ви мешкаєте у приватному будинку, каракурт навряд чи з'явиться на території великого міста, але все може бути. Якщо захищені, попереджені, захищені. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.